Отже, з чим їде, власне, Гутерреш до Львова і чому у цьому форматі взаємодії потрібен Ердоган? Припускаю, що може бути тема зерна, але ж не тільки, правда? Ну, не тільки. Між іншим, я дуже добре знаю Генсека Гутерреса, це мій колишній шеф. Він мене назначив своїм послом в Анголу восьмому році, до 12-го я був. І поважаю його, він розумний політик, але в першу чергу він прагматик, знаєте, і він розуміє складності тої ситуації. Я не думаю, що це є якийсь великий приятель Росії, але він змушений оперувати в тому політичному, дипломатичному середовищі, так як воно є. Я не знаю, і ніхто з нас не знає точно, що є на повістку дня, але я думаю, що очевидно зерно, тому що для Гутерреса це великий успіх, що була підписана ця угода в Анкарі, і що принаймні є з мертвої точки розблокувалися порти українські. Так що для нього це успіх особистий, і тому що він підлягав великій критиці, що він нічого не може зробити, і він особисто, за винятком кілька заяв, нічого теж не робить, як генсек. Так що це одно. Але очевидно, з кожним днем ситуація на Запорізькій АЕС обстрілена росіянами, які роблять вигляд, що це українці роблять. Це тривожить міжнародну спільноту. І він мусить тут показати, тоді, коли агенція, яка відповідає у Відні за ядерну, за питання енергетики і безпеки енергетичної, безсильна щось зробити, він мусить тут якось виявити, принаймні, не тільки затурбованість, але вийти з якимись новими ініціативами. Які будуть ці ініціативи, я не знаю. Але дуже добре, що Ердоган є, рядом буде. Так ми сподіваємося, бо Ердоган це теж є, має прямі контакти із Путіним і Росії до якоїсь міри, навіть до великої міри, хоча не до визначальної міри, залежить, щоб із Ердоганом утримувати збалансовані нормальні відносини двохсторонні і виглядати добре на зовнішньому, на зовнішній арені. Ну, це сюрприз. Я не знаю, хто наскільки, як, коли це планувалося, чия ця ідея, чи це ідея, яка виникла від Зеленського, чи це сам запропонував Гутерреш, чи може і Ердоган. Але я думаю, що це очевидно, сам факт, що це відбудеться, якщо відбудеться в Львові, в Україні, на українській території, це вже дуже позитивно. Маємо вже деталі. От буквально Суспільне щойно написало в себе в телеграм-каналі. Отже, генеральний секретар ООН Гутерреш у другий з початку війни відвідає Україну, буде це 18 серпня, тобто післязавтра, приїде до Львова, де зустрінеться з президентом України Зеленським та президентом Туреччини Ердоганом, а тоді поїде до порту Одеси. Ну, зернове питання, як бачимо, справді у фокусі. Суспільне нагадує, принагідно, що Гутерреш приїжджав до України у квітні одразу після того, як побував з візитом у Росії. І тоді Росія йому передала привіт у спину, обстріляла українську столицю, пригадується. До МАГАТЕ, якщо маєте коментувати, що якщо перебив, прошу. Ні, знову, це дуже, не виключаємо, що він тоді скаже, що я тепер поїду в Москву, знаєте, це він має право на це, але дуже добре, що він буде в Львові, і тим більше, що поїде в Одесу. Я думаю, що це як сигнал дуже добрий для України, міжнародна спільнота дивиться на це, ми всі почуваємо себе, не тільки Україна, до якоїсь міри, до великої мірі безсильні тим варварством, не загальним варварством російської сторони, але цей страшний шантаж довкола ядерної енергетики і безпеки не тільки України, але й Європи, цілого світу. Ну і до, власне, Запорізької АЕС та МАГАТЕ більше інформації додамо.
ООН підтримує місію МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, якщо Україна та Росія погодяться. Організації зазначили, що не блокують візити, хоч Москва й стверджує протилежне. МАГАТЕ є спеціалізованою установою, яка діє з повною незалежністю при ухваленні рішень про те, як виконувати свій конкретний мандат. По-друге, секретаріат ООН не має повноважень блокувати чи скасовувати будь-яку діяльність МАГАТЕ. Йдеться у заяві прес-секретаря очільника ООН. Натомість у Росії переконують, місія не може їхати через Київ, бо дуже, мовляв, у нас небезпечно. Дивно, чому це так стало у нас небезпечно? Через лінію фронту, мовляв, є великий ризик з урахуванням того, що українські збройні сили – це неоднорідні збройні формування, і ці люди, це наші вояки, будуть готові здійснити провокацію, запевняє країна-терористка. Нагадаю, що раніше 42 держави світу у спільній заяві закликали РФ відвести своїх військовиків із Запорізької атомної електростанції, наголошуючи, що їх перебування там створює загрози для безпечної роботи. Ну, але, до речі, власне, про інструментарій. Що ООН мало сил має для того, щоб приборкати Росію? Що МАГАТЕ, вочевидь? Ця місія, якщо вона відбудеться, які її максимально реальні і помічні нам наслідки? Я не вважаю, що МАГАТЕ може багато осягнути при теперішній настанові Росії. І ми не повинні мати коротку пам'ять. Росія вже пробувала щось подібне з Чорнобильською АЕС. Пам'ятаєте, в перші тижні війни теж ті самі аргументи. Ось українці обстрілюють, це небезпека, все. А тепер вони перекинулися на південь, де вони хотіли би закріпитися. Я думаю, що тут остаточно для них, щоб визнати, щоб Захід визнав і ООН сказали, слухайте, краще припиніть вогонь, бо це є настільки небезпечно, заморозимо ситуацію і будемо розглядати далі. Це для Росії би було фантастично, це, що вони хочуть. Розумієте, це і Херсонська область, Донбас і все інше. І я думаю, якраз цей шантаж є спрямований на те, щоб заморозити статус-кво, який існує. Україна не може на це піти. Ви знаєте, Гутерес може обійти це. В нього є один важіль, який він поки що не вживає. Дивіться, блокується все в Раді безпеці, ми знаємо ким, Росію і її союзниками. Але в Генсека є певні уповноваження, які він не використовує до кінця. По-англійськи вони називаються good offices, де він може в ім'я своїх визнаних прерогативів назначити, ну, наприклад, спеціального представника по відношенню до України, свої місії вислати. Я нагадаю, що в 2014 році Ban Ki-moon, коли виглядала така ситуація безвихідна, він створив був, оминувши Раду безпеки, місію по стеження за правами людини в Україні. Єдина місія, бо ОБСЄ фактично не виконувала щось подібного, мав дуже обмежений мандат. Ну, єдина місія, яка і звітувала тоді до не тільки до Генсека, але і до Ради безпеки, це була місія створена якраз цим інструментом Office of Good Offices Mechanism, механізм добрих, як то по послуг, по-українськи би називало. На Гутереса треба тиснути українською стороною і її союзниками, щоб він використав до кінця всі його уповноваження як генсека. І це є якраз чудова нагода, якщо він буде на українській території і знову на нього весь світ буде дивитися, щоб він вийшов з новою ініціативою, створив свою місію, свого представника, не виключно в гуманітарній сфері. Між іншим, сьогодні, так як я довідався, заступник Верховного комісара в справах біженців прибула в Україну і має бути в Києві. Але створити на найвищому рівні, оминаючи і тим способом Раду безпеки, не дозволяючи росіянам блокувати це.
І це би було щось дійсно, це би був вже прорив в тій ситуації. І Росії би було дуже важко боротися з тим. Ми не забуваємо, що були генсеки, такі як Даг Гамашолд, відважні чи інші. Не всі вони були просто там сірі бюрократи. І не забуваємо, що на початку 50-х роках ООН, попри опозицію спротив Росії, Китаю і інших, підтримала місію, визвольну місію Південній Кореї, щоб захистити її, як була Корейська війна. Ми повинні всі ці приклади нагадувати і користуватися ними, не забувати про історію і можливості. Ну, побачимо, який висновок, власне, буде і наслідок буде цієї зустрічі. Можливо, якраз користуючись перебуванням пан Гутереша в Україні, наша дипломатія максимально зможе до нього достукатися. Можу я ще додати один аспект. Дивіться, я не буду зраджувати таємницю, але це може звучати досить сенсаційно для вас. І тут може відіграти роль навіть і папа Римський. Чому? Ви знаєте, коли Гутерес подавався на роботу на найвищу позицію в Верховному комісаріаті на захист біженців, я тоді був один з тих, які могли його CV, його біографію переглянути. Ну, це людина, яка була не тільки активним соціалістом у 70-х роках, який валив фашистський режим у Португалії, але мене здивувало, що Гутерес теж і член Opus Dei, дуже-дуже такої, я б сказав, знаєте, специфічної католицької організації. Мало хто знає про це. І я думаю, що тут наша греко-католицька церква і Папа Римський теж повинні натиснути на нього не тільки як політика, а якщо він ще остався віруючим, я не знаю. Але принаймні у ті роки, коли він мав очолити Верховний комісаріат справ біженців, він ще був в цій організації Opus Dei. Цікавий такий факт, але можна це теж використати. Ну, от цікаво, чи знають про це наші дипломати. Якщо не знають, можливо, хтось із них краєм ока бачить цей ефір просто зараз, чи буквально днями, завтра, напередодні зустрічі. І, ну, безперечно, так чи інакше, хай їм удається. Все у Львові нашим дипломатам, і справа, зустріч з Гутерішем та Ердоганом матиме найкращі наслідки. І буде такою результативною, зокрема, як наша взаємодія із Сполученими Штатами, до чого веду, черговий літак військової допомоги для України завантажують, а можливо, вже завантажили українські військовики. Відео оприлюднив Пентагон у Твіттері, тож Україна отримує нову партію боєприпасів. Додам, що військову допомогу зазвичай доправляють до Польщі літаками ж, а звідти наземним транспортом перевозять в Україну. Нагадаю, що Міністерство оборони США 8 серпня оголосило про виділення чергового пакета військової допомоги Україні в розмірі мільярда доларів. Ну, пам'ятаєте, власне, як попередні тижні Я не знаю, чому так. Ви це так говорите про це відкрито. Ми всі знаємо, як ця зброя дістається. Краще би було, знаєте, так як говорять про тих, що палять і курять на авіабазах російських, сказати, що можливо це підводними човнами з Туреччини через Чорне море достається. Чому нам казати, що це дорогою йде зброя з Польщі? Не треба того говорити. Ну, можливо, можна і версію про метро спеціальне між Києвом і Вашингтоном розвивати. Бо інакше будуть прилітати в Львів, знову вітати Гутереса. Оперуємо відкритими даними. Власне, те, що було озвучено до нас, коли вже ми озвучуємо, напевно, все-таки не таке перше відкриття для ворога. Але, зрештою, до цього самого процесу перейдімо. У нас були прецеденти попередніх тижнів, були, зокрема, заяви Спарц, пані Спарц, і так далі. Водночас, от з підсумку днів сьогодні, з того, як це пройшло, вже з днів сьогоднішніх, як це повпливало на процес? Ну, дивіться, з того, що я знаю як дослідник, це вже, здається, 18-й транш воєнної підтримки, і це найбільший, який був оголошений понеділок. Розумієте, це свідчить про послідовність, це свідчить про це, що
Хоча можуть бути по знаєте, поодинокі там критики цієї політики, але що обидві партії і естаблішмент американський об'єднані, що процес вже не тільки що пішов, як Горбачов колись говорив, але він вже набрав оборотів і воно робить, дає своє і на полі бою, і в послідовності постачанню цієї зброї. Це є фантастичний сигнал для інших, ну не для британців, бо вони так само поводяться і підтримують максимально, але це дає дуже добрий приклад для німців, французів, тих, які вагаються і може чухаються, і може почекаємо, може не потрібно, може це тільки ускладнює ситуацію. Так що я думаю, що це дуже добрий сигнал у такий дуже важливий момент. Такий, я б не сказав, що ми дійшли ще до критичного моменту, ну, але ці тижні вони якраз вирішують, чи зупинимо наступ російський і підемо в контрофенсиву, чи як. І це, я вважаю, дуже добрий сигнал, який повинен нас морально підтримати і надихати надію, що перемога все-таки нас чекає. Безперечно. Спасибі, пане Богдане. Мушу вже дякувати. Час іде вперед. Богдан Нагайло, дипломат, експрацівник ООН, коментував актуальні події в нашому етері. Спасибі.